Ви знаєте, в охороні здоров'я є така спеціальність, навіть лікарська спеціальність, називається організація і управління охороною здоров'я. По суті, це менеджмент і управління, особливості управління в охороні здоров'я. І це лікарська спеціальність з освітою лікаря. І якраз така людина, яка має досвід управління в системі охорони здоров'я, мала би дійсно очолити міністерство. Я тут з паном Артемом повністю абсолютно погодився, що якраз є поточний стан речей. І оцим поточним станом речей мав би займатися міністр. Натомість наш попередній міністр, якого вже немає, пан Квіташвілі, він йшов як реформатор. І він якраз завдяки тому, що він намагався займатися реформами і опустив практично рік поточний стан речей, то те, що люди ж хворіють сьогодні, завтра, післязавтра, а реформи – це… Хвороба приходить неочікувано. А реформи – це 3 роки, 5 років. Це довготривалий процес. Тому має прийти такий міністр, і це була теза прем'єр-міністру під час години запитань до уряду, в тому числі. І це було моє побажання блоку Петра Порошенка, за квотою якого має бути міністр. Адже в нас уряд політичний, і міністри, за законом про кабінет міністрів, є політичними фігурами. Тому за квотою і за тим розподілом коаліції нової. Технократи не в моді в Україні. Ні, не тільки не в моді, а це є незаконно, насправді. Тому це має вирішити фракція блоку Петра Порошенка. І я надав певні рекомендації. Ці фракції захочуть, я є зараз в опозиції. Можна я вас запитати, що ми зараз не випустили? Ще й досі зараз не можна зрозуміти, скільки людей в коаліції. Я ваше прізвище також бачила, тому що є точка зору окремих депутатів, що навіть незважаючи на те, що ви колись вийшли з блоку Петра Порошенка, але ви не виходили з коаліції. Я вийшов із коаліції також окремою заявою. Окремою заявою, ви вийшли. Все, тобто ваше прізвище, я вибачаюсь, але ми не рахуємо. 4 депутати, 4 тільки депутати, які вийшли з блоку Петра Порошенка, написали додатково ще одну заяву про вихід із коаліції. І насправді тому є така колізія, що ті, хто, наприклад, представники УКРОПу, які вийшли, їх там 6 з блоку Петра Порошенка, вони написали заяву, і вони себе вважають в коаліції колишній. Саме тому склалася така дивна ситуація, що та коаліція має 226 членів фракції і ще має десяток позафракційних. Тобто ту цифру, яку Андрій Порубій назвав, 237, так воно десь є зараз? Так, це воно так насправді є. Тому що, ну, насправді це є маніпуляція свого роду. Бо реально коаліції не існує. Реально існує коаліція олігархічних груп. Олігархів в блоку Петра Порошенка, олігархів, які знаходяться в Народному фронті, і колишніх регіоналів, які знаходяться в двох групах олігархічних – «Волі народу» і «Відродженні». Оце є справжня реальна коаліція. Але на папері, от на папірці, паперова коаліція, формально вона от так от оформлена, і вона реально налічує таку кількість депутатів. Це, до речі, величезна проблема, бо під кожен… Проблема? Я сама намагалася. Апарат Верховної Ради навіть не дає відповіді, бо вони не можемо порахувати. Ну, бо є секретаріат коаліції, який має оці документи, вони здаються не в апарат Верховної Ради. Окрім того, регламентом Верховної Ради, законом про регламент, не передбачено механізму формування коаліції. І це один із предметів, який має Верховна Рада розглянути. Проблема в тому, що під кожне окреме рішення, під кожне окреме призначення або законопроект треба підтягувати голоси. Оскільки коаліції де-факто немає, і за кожен акт голосування тим чи іншим фракціям, тим чи іншим олігархам потрібні якісь бонуси. І це величезна проблема, бо за кожен окремий проєкт йде певний торг, йде певна така закулисна підкилимна боротьба, і у нас може в один прекрасний день сказати депутат, що він проголосує за годину, а потім не проголосувати. Або навпаки, сказати, ні в якому разі ми не голосуємо, скоріше небо впаде на землю, ніж ми проголосуємо, і потім раз, вся фракція голосує повним складом. Ну, таке теж було, прецеденти є, і це дуже велика проблема для нашої держави загалом. Тому що через ці формальні нібито речі ми маємо те, що голосів не вистачає, і кожен раз доводиться десь ці голоси знаходити за якісь бонуси. У нас є голос додзвонюючий, вибачаю, що довелось почекати. Говоріть, будь ласка, ви в ефірі. Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. Мене звати Світлана. Я хотіла би пану Мусію поставити питання, але перш ніж його поставити, я хочу сказати, що, на мою думку, є дві причини відсутності реформування сфери охорони здоров'я. Перше – це жорстока боротьба між різними групами інтересів в сфері медицини, які завжди були. Дуже погано. Ми почекайте, ми нічого не чуємо. Ми почули, що ви хочете поставити питання Олегу Мусію, а далі? Будь ласка, ще раз. У нас є дві причини вибивання. Мене чути? Так, далі. Сфери охорони здоров'я. Перше,
Це жорстка боротьба груп інтересів в сфері медицини. Друге, це насправді відсутність серед представників цих груп реального бачення, як реформувати цю сферу охорони здоров'я. Немає жодної цілісної концепції, навіть ту, яку ви назвали 2020, оцю концепцію. Вона протирічива абсолютно. У мене запитання, чи не здається вам, що ми поступово переходимо до мілітарної системи? Це система, коли частина лікується за рахунок держави, це перш за все військові і еліта, інша частина переходить на фінансування самостійне, приватне. Ну, можливо, часткові компенсації первинної медичної допомоги. Так, почули, да, цікаво. Все почули, бо спочатку не було чути. Дякую, прошу. Так, насправді ситуація з реформою наступна. Ця концепція побудови нової системи охорони здоров'я, вона була опублікована на сайті Міністерства охорони здоров'я, коли я ще був міністром. І для громадського обговорення. Потім в часи міністра Квіташвілі була розроблена стратегія, трошки ширший документ реформ системи охорони здоров'я. Там деякі тези можна погодитися, деякі ні, але це цілісний документ. Але базисно це було схоже на те. Так, це було, це реально це було схоже. Єдине, що до сьогодні жодним юридичним державним документом, ні постановою Кабміну, ні законом, ні наказом МОЗу не затверджена ця концепція і стратегія. Тому саме тому, щоб суспільству стало зрозумілим, якою має бути система охорони здоров'я, я один із авторів, і найфундаментальніший законопроект, який внесений у Верховну Раду за номером 2409А, називається «Засади державної політики в охороні здоров'я». Це, по суті, конституція майбутньої системи охорони здоров'я, де передбачено, що урядом має бути напрацьований в обов'язковому порядку план реформ на 7 років, семирічка свого роду, який буде голосуватись Верховною Радою і який прийметься Верховною Радою. Це зроблено вже, і такий законопроект знаходиться в Верховній Раді. Наступний фундаментальний законопроект, який дасть відповіді на поставлене запитання, ви можете його теж подивитися на сайті Верховної Ради за номером 4456, недавно він зареєстрований, називається «Про організацію медичного обслуговування в Україні». Організація медичного обслуговування, там розписано абсолютно вже з такими деталями, як буде функціонувати система охорони здоров'я, платні послуги, розмежування медичної допомоги, медичної послуги, автономізація закладів охорони здоров'я, створення державної закупівельної агенції. Там оті деталізації, які хочуть почути професіонали, які розуміються на управлінні охорони здоров'я, там вже багато чого прописано. По суті, створення державної закупівельної агенції – це перший серйозний крок загальнодержавний для створення загальнообов'язкового державного соціального медичного страхування, про який всі говорять, де, а де ж медичне страхування, на якому етапі воно має бути впроваджено. І, по суті, це перехід від теперішньої бюджетної системи охорони здоров'я, бюджетно-кишеневої, так? Тому що половину платить бюджет, а половину ми платимо з власної кишені в тіньовий спосіб. До легалізації оцієї тіньової частини через медичне страхування. І ми будуємо, пропонуємо в Україні побудувати бюджетну страхову модель системи охорони здоров'я за прикладом Німеччини і Польщі. Зараз йдемо на рекламу і продовжимо. Будь ласка, будьте з нами.